Вітаю, ви на каналі Мойо. З вами Ковальський. І Бєлкін. Так, і Nintendo Switch. Сьогодні огляд буде присвячений саме цієї червоно-білій різнокольоровій коробочці. Знаєш, що це таке взагалі? Ну, у мене колись в дитинстві була ця Супер Нінтендо. А які в тебе до того були, там, не знаю, Тетріс в туалеті грався? Тетріс був. Це, ну, в принципі, це ось мій рівень. Тетріс в туалеті і Супер Нінтендо в Нінтендо. Ну, може, навіть не в туалеті, а от Тетріс, так, це мій. І стріляти качок. Тобто, до речі, тут... Ага, тут Супер Маріо не намальовано. Наскільки я пам'ятаю, дуже багато реклами, і всі завжди пишуть Нінтендо, і там Супер Маріо обов'язково поруч. Сьогодні у нас Нінтендо Switch модель OLED, тобто, ну, так би мовити, топчик. Топчик. Так, да, топчик. Ага. Топчик-притопчик. І ми, в принципі, вже протестували, залишається тільки розказати вам. Тут, скоріш за все, це буде не огляд, а такий досвід користування, і декілька ложечок дьогтю ми все-таки можемо. Досвід користування, особливо від людини, яка не має жодного досвіду користування, бо взагалі я не маю досвіду гри. Я майже такий сапожник без сапог, тому що чоботар без чоботів, да? Так правильно сказати? Так, приблизно так. Тому що я, в принципі, був колись бренд-войсом цих ігронавтів. Це була найкраща там передача офіційна українська про ігри і так далі. Що я теж? Чуть-чуть, але був. А, ну, може і так було, да. Тобто я озвучував, але багато ігор, так би мовити, багато часу іграм я не приділяв. Тут така сама історія. Для мене, в принципі, Nintendo Switch у такому вигляді, який він зараз є на ринку, для мене це також сюрприз, також новинка. Для мене було прикольно дивитися, як воно все це, оця штучка працює. Це джойкони. Познайомся, це джойкон. Привіт, джойкон. Я Ігор. Будь ласка, це ще один. І що? Мені дісталася гра, вперше, яку я вставив в цей Nintendo Switch у 2022 році, буквально, да, декілька там. Ну, спорт, це про тебе. Nintendo Switch, що таке? Nintendo Switch Sport. Я був здивований, приємно здивований, як воно все це працює. Тобто це гра для великого телевізора. Тобто для великої родини, ну, чи не великої родини, просто для родини. Через те, що ми з Сашою зовсім не родина, то і телек у нас трошки менший. Да. Це, скоріше, такий огляд для тих, хто взагалі не знає, що таке Nintendo Switch, да, і ми, типу, ділимось своїм невеличким досвідом. Ігри для Nintendo йдуть на ось таких маленьких картках. Ігор, коли вперше побачив, він взагалі сказав, що це? Це флешка? Ну, типу, SD-карта, він сказав. SD-карта для камери. А я кажу, ні, це не SD-карта, тобто вони зробили такий свій універсальний формат. Слухай, а Game Boy це їх чи не їх? Їх виробництво, геймбої, пам'ятаєш? Натисніть на паузу, я загуглю. Бо я пам'ятаю, що в геймбої у нас... Розповідай, я подивлюсь. В мої часи було дуже цей ознака крутизни, скажімо так, в школі. Якщо в школу хтось прийшов з геймбоєм, а в геймбої були такі картриджі, вони перекочували з звичайних приставок в геймбої. Так, це Нінтендо. Нінтендо. Вона була 8-бітна. А що з цим робити? На що ти мені це дав? Я стою, блін, як дурак з цим. Ну, я думаю, що це не впливає на те, як ти стоїш. Це контролери. Ну, тобто, що тобі розказати? Ні, це ні, право, Саш, вліво, ні, а що? Ні. Оце контролер. Ага. А це що таке? А це джойкони. Ну, тут ти управляєш музикою, а тут ти управляєш тим, що відбувається на екрані. Так, от дивіться. А, знаєте, що мене збило? У мене PlayStation 5 і у мене були 360 Xbox і там Xbox One. І там буковка, кнопочка, на яку, так би мовити, ти підтверджуєш як якусь дію, вона знизу. Тобто тут хрестик це є, да, право-ліво, вверх-вниз кнопочки. І там оця кнопочка підтверджує. Тобто тут це кнопочка B, у мене на Xbox, здається, це кнопочка A, а на PS там, здається, X. А тут треба підтверджувати також клавіша A, але вона збоку. Ну, тобто це трішечки збиває. Навіщо вони це зробили? Ну, типу, щоб виділятися, мабуть. Типу, якщо ти переходиш з однієї ігрової системи на іншу, то ти будеш трошечки запарюватися. Ну, я запарився, наприклад. Не знаю, може у когось таких проблем не було. Ще, що мене збило, ми не можемо запустити Nintendo Switch Online, тому що, от я зараз навіть покажу, що нам видає. Воно видає, що у цьому регіоні, типу, це недоступно.
Чому? Нінтендо, дайте, будь ласка, відповідь. Невозможно відобразити. Мало того, що ми не можемо обрати українську мову в настройках, ну окей, якось переживемо. Невозможно відобразити приложення на цьому язикі з настройками сторони регіону, вказаними в вашій учетній записі Нінтендо. Буде відображено непідтримуваний язик. Ага, окей, так, і що? Запрацювало! Годину ми з ним просто колупались. Так буває, бачите, в прямому ефірі, так би мовити. Ми вирішили трішки змінити формат наших оглядів. Ми пишемо, можна сказати, на літу, тому що ми просто не встигаємо. Майже без монтажу, коротше, все це так, буде, все буде майже лайв. Так, вклінитись в графік відключення або включення світла, тому так і виходить. Добре, але українську мову, будь ласка, нам все ж таки зробіть. Ця штука – це практично консоль, якою можна грати або ось таким чином під'єднати сюди ці джойкони. І у вас буде такий, ну можна сказати, великий смартфон, тільки з класними. Ну, це я знав. Да. Це зручна фішка. Але, да, у тебе є ще одна фіча. Ти вставляєш у цей перехідничок, чи як, ну, базова станція. Док-станція. Док-станція, да. І у тебе з'являється картинка на телеві, на екрані. Ба-бамс! І ти граєшся вже на великому екрані. Слухай, ну, як на мене, то ця штука корисна і зручна тим, що якщо ти береш PS-ку, то вона має трошки інакші габарити. Ну, вона, звичайно, вона, що вона там більше. У 5-6 разів а більше, ніж ця. Ну, тобто ти її в сумку кинув. Мало того, не просто в сумку. Є дуже багато і на сайті moyo.ua. Аксесуарів ти маєш на увазі? Аксесуари, саме сумочки, в які вкладається вся ця штучка з іграми. Там є такі пази для ігор і так далі, і так далі. У цій коробці у нас було в комплекті, по-перше, ось такі штукенці, які надягаються сюди. От бачиш, плюсик до плюсика, мінусик до, ага, до мінусика. Потім воно надягається на руку. І, наприклад, тут є там теніс. Воно током не б'є? Не б'є. Жаль. Теніс, що там ще в спорті? Насправді ніяк. Тобто просто його треба тримати в руці. Бадмінтон, що там ще? Футбол навіть є. Волейбол. І що ще? Як працює футбол? Зразу перескакую. Футбол, оця штучка надівається на ногу. Сюди вставляється цей джойкон. Угу. І все, і воно відчуває, коли ти б'єш по м'ячу. Якщо ти хочеш відбивати головою, то перекидаєш на голову і... Ігор Ковальський, знайомтесь. А ця штучка, ну, наприклад, ти хочеш відбити тенісною ракеткою м'ячик, ти просто відбиваєш. Тобто нічого не потрібно нажимати, тому що тут дуже багато насправді. Ти щось нажимав там? Ну, почекай. Щось купили щойно. Я вам так скажу, що... У мене вдома родичі, які з окупованої території, і ми, як я вам чесно скажу, трошки перевели дух, тобто там перевели трошечки час трошечки думки, вбивали, да. Так, для того, щоб встановити, да. Да, щоб трішки підняти настрій. Тут дуже зручно все продумано, тобто тут є така закривалочка. Вам не будуть заважати HDMI кабель швидкісний, він в комплекті, вам не будуть заважати ніякі дроти. Є зарядочка, яку ви під'єднали. А скільки і так тримає далі батарея? Ви розумієте, що вона автономна ця штука. Скільки тримає батарея? Я маю на увазі цього екрану і ці джойкони, як вони заряджаються, що з ними дивись, відбувається? На даний момент в мене ці джойкони навіть і не намагалися сідати, але ми грали десь. Ну, години 3-4 без зупину. До того я тестував, ковирявся там, що там всередині є і так далі. Десь біля години. Тобто поки що навіть ніяких натяків на те, що вони сядуть, немає. Ця штукенція з першого, так би мовити, заряду, тобто з коробки, у мене пропрацювала більше, десь більше доби. Угу. Ну, плюс-мінус в сумі. Потім розрядилася. Але це було неактивне користування, тобто там увімкнув, почитав, подивився, вимкнув, під'єднав, роз'єднав, тобто я просто тестував. Тому, ну, мені здається, на день буде повинно, да, вистачати. Так, ну, тут OLED у нас, є ще версія, як... Да, тут сам екранчик максимально якісний. Він не сенсорний, ні? Сенсорний, звичайно ж, сенсорний. Сенсорний? І звичайно. Тобто, ти навіть бачиш, без джойконів можеш щось там робити. Тобто, по суті, це такий повноцінний планшет з функціями гри, бачиш? Тобто, все, ось, будь ласка, окей, назад, і так далі, і так далі. Тобто, все працює, от, бачиш. Я підв'язав під аккаунт, я обрав Сполучені Штати Америки і підв'язав свій PayPal.
І таким чином ми увійшли в онлайн, Nintendo Online. Тут є можливість і придбати ігри, і щось там... Fortnite навіть? Fortnite, так, скачати безкоштовно. Почекай, ти мені поясни, будь ласка. Я знаю, що виробники ігор конкурують, дехто там робить тільки для... Є ексклюзиви, так. Але оці, ну, Fortnite, це ж по типу, ну, світовий це бренд. Онлайн, да, це онлайн, да, світовий да, бренд, да. І ну, він бачиш, є вона... і на всіх платформах, і правильно? На PlayStation, і на Xbox, і на PC, PC да. І на, як ти бачиш, на Nintendo Switch, так. Да. Угу. Тобто, в принципі, якщо ти береш собі цю приставку, то в якісь, ну, як називають, бестселери ти пограти можеш. Ну, звичайно. А чого це тебе так зацікавило? Ти ж не граєш. Чому ти не граєшся в ігри? Тобто, не вистачає часу чи принципово, типу, що за фігня? Слухай, якось так сталося, що ще там десь в році 92-му в мого товариша був Pentium, чи тройка, чи не пам'ятаю. Багатий. Багатий. І на цьому компі ми грали, там, це ж Mortal Kombat був. І грали ми на клавіатурі. Через те, що в мене не було комп'ютера і не було такого, тобто єдиний мій досвід був ти це... Ти ненавидів за це твого друга? Я ненавидив грати, бо я постійно програвав. Просто не вміє програвати, от і все. Давайте так, в принципі, якщо є питання, на які ми можемо відповісти, ну там, не знаю, технічні, не знаю, яка комплектація, що там в коробці і так далі, пишіть в коментарях, я зараз дуже коротко вам розповім і тобі розповім, що у нас технічні характеристики. Невеличка ремарка, да. Ось в цьому куточку з'явиться над Білкіним, де з'явиться підказочка, бо ми вже робили на нашому каналі так, відео Рома, про Рома Nintendo робив, да. Switch, про всі три моделі, чим Lite та OLED ця і молодша модель, яка звичайна, без OLED дисплею. Mm-hmm. Тобто там більш детальні технічні характеристики та огляди і розпаковка навіть є. Зараз там порівняння, скажімо. Порівняння, да, так. Да. Вбудованої пам'яті тут 64 гігабайти, оперативної 4096. Ну, мені здається, вистачає. Роздільна здатність яка? 1920 на 1080. Акумулятор літій-іон, ну це логічно. Далі є слот для карток microSD. Далі міні-джек 3,5 мм і USB Type-C. Тут я бачу на самому на док-станції ще два роз'єми USB Type-A. А всередині там має бути, я пам'ятаю, я монтував цю програму, всередині має бути HDMI і USB-C. І можна напряму під'єднати, тобто тут є RJ45, напряму під'єднати до інтернету, щоб не через Wi-Fi це було. Да, там Type-C для зарядки, тобто туди під'єднується той зарядний пристрій, який в комплекті. Mm-hmm. Вбудовані динаміки, ну звичайно, ви просто граєте. Тобто воно може працювати, от зараз воно працює в телевізорі, так би мовити. Це портативна ігрова станція. Да. Тобто ти взяв і їдеш десь або гуляєш, да, грати. На вулиці, чи дома, чи якось. Тобто під час подорожі, якщо ви десь на Інтерсіті подорожуєте країною, або ви просто в звичайному поїзді, якщо у вас завантажені ігри, то ви можете просто брати, да, і грати комплектація, офлайн. Комплектація, два джойкони, до них оці штучки, щоб грати в спортивні якісь ігри, да, або там мечем щось рубати. Ця штука, це тримач на ногу або на руку надягається. Сама приставка, тобто сам блок основний. Док-станція. Док-станція, да, вона розборна, високошвидкісний кабель HDMI. Зарядка, що ще? Оця штука трамс і щось, ну, виходить ця штучка. Тому що я щось нажимаю, так. Да. Я думаю, що ми не будемо чекати, поки завантажиться Fortnite. Ні, нічого нового тут ми не розкажемо, не покажемо. Дивіться, що ще хочу показати. Тут є така штучка. Тобто можна просто поставити без монітора, без комп'ютера. І грати ось в такому грати форматі. Ось так, це або з товаришем, якщо розділити, да, ці, якщо розділити. Ну, по суті, да, це рішення. Консоль, у якій є свій екран вбудований. Да? Ну, ми ж до цього і прийшли. Що вона... Це екран, в якій вбудована консоль. Або так. Я думаю, це так буде зручніше. Совершенно ви. З вами були Білкін і... Ковальський. Так, ви були... І Nintendo Switch OLED. Так. Ось така от ігруха. Я не знаю... Чи сподобається? Я не знаю, чи розказали ми багато, але повеселили як мінімум. Ну, що найменше. Будуть коменти. Що за огляд? Типа, про що це? Обов'язково пишіть такі коменти, бо це наш новий формат. Ми хотіли б трошечки його, скажімо так, модернізувати. І може ви підкажете, може навіть таким червоним словцем скажете, що ви два. Ми можемо зробити, в принципі, стріми онлайн. І тоді у нас буде, ми можемо і 2 години, і 3 години сидіти, і можемо і закачати ігри, і там показати, як ми граємо. А ще ми можемо наприкінці кожного стріму, якщо ми будемо робити огляд під час стріму, безпосередньо в прямому ефірі, можемо наприкінці стріму розігрувати ті шняги, які ми будемо оглядати. Як вам така ідея? А що, так можна було? Ну, я знаю, що у нас точно вже є призи.
Я знаю точно, що у нас є що розігрувати. Але у нас немає ваших коментарів і немає ваших лайків. Тому давайте, скажімо, 300 лайків і коментарів необмежено. І ми почитаємо, що вам сподобається. Чи ти вже хочеш щось розіграти? Ну, я анонсую, що найближчий час це відбудеться, бо це ж перед Новим роком, треба багато подарунків дарувати, ми хоч і не Діди Морози, але бороди маємо. Головним подарунком для нас усіх буде перемога над орками. Так. Але якісь ніштячки, які вам покращать настрій, я думаю, вони так само мають бути. Перед Новим роком треба робити приємні несподіванки, і ми от з Білкін вирішили таку приємну несподіванку для вас робити. Добре, ще раз всім гарного настрою. Це був Ковальський Білкін. Ви на каналі Моє. До зустрічі. Слава ЗСУ і слава Україні. Лайк, підписка, дзвіночок. Дзинь.